Російська Федерація виправдовує свої дії проти України, зокрема посиланням на нібито якийсь уявний, вдаваний, міфічний геноцид, який, цитую, київський режим вчиняє проти людей на Донбасі. Так? І ми знаємо, що, зокрема, відповідні твердження лунали з вуст представників Російської Федерації, коли Російська Федерація приймала абсолютно протиправне, незаконне, нікчемне рішення про так зване визнання якихось об'єднань на території України 21 лютого цього року. Ну і так само, відповідно, такі твердження лунали з вуст представників Російської Федерації, зокрема її президента, зокрема її постійних представників у міжнародних організаціях, таких як ООН, та регіональних організаціях, таких як ЄС, щодо нібито уявного геноциду і як реакції на цей геноцид здійснення так званої спеціальної військової операції проти України для звільнення людей Донбасу від дій київської влади та уявного геноциду. Ми сьогодні тут разом з командою просили Міжнародний суд ООН зробити те, що вони мають зробити. Вони відповідають за міжнародний правопорядок. Вони є головним судовим органом Організації Об'єднаних Націй. І ми просили Міжнародний суд ООН видати наказ про застосування тимчасових заходів, provisional measures, яким зобов'язати Російську Федерацію зупинити свої військові дії на території України, не вчиняти будь-яких дій, які шкодитимуть ситуації на території України, утриматися від порушень Конвенції про геноцид 1948 року та інших питань, пов'язаних з захистом прав людини, а також подавати відповідні звіти до Міжнародного суду ООН щодо виконання наказу майбутнього про застосування тимчасових заходів. Це рішення матиме ключове значення для продовження консолідації підтримки наших партнерів і інших міжнародних організацій. Тому що всі держави світу, крім за невеликим виключенням, розуміють, що рішення Міжнародного суду ООН і рішення правосуддя треба виконувати. Для нас це може стати додатковим аргументом. Ми просимо, щоб це відбулось найближчими днями. Ми просимо негайно, urgently.